8 травня, в День пам'яті та примирення, Україна разом із світом вшановує пам'ять всіх, чиє життя обірвала Друга світова війна. Тих, хто загинув на фронтах, в окопах, полонах, концтаборах чи зник безвісти. Через карантинні обмежувальні заходи цьогоріч День пам'яті та примирення, як і День перемоги над нацизмом, відзначаються без громадськості. Керівництво міста та області вшанувало пам'ять про тих, кому ми завдячуємо своїм життям, поклавши квіти до братської могили воїнів, що полягли в боях за свободу рідної землі. Ми знаходимося сьогодні з керівниками області, з головою ветеранської організації, для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих невідомих солдат, які визволяли місто Чернігів, і відомих, в тому числі, які визволяли, які полягли за те, щоб ми жили. Але крім цього, ми обов'язково підемо завтра на Будину гору до Вічного вогня для того, щоб вклонитися, покласти квіти і ще раз подякувати шановним нашим дідам, прадідам, когось батькам, які життя свого не шкодували для того, щоб ми жили на цьому світі. І ми все зробимо для того, щоб наші діти і наші онуки бачили це і задавалися питанням, що було, як було, і, можливо, передалися вже своїм нащадкам. Друга світова стала найбільш кривавою та жорстокою в історії людства і забрала понад 80 мільйонів людських життів. За роки війни Чернігів зазнав непоправних втрат. Було зруйновано майже всю інфраструктуру та близько 70% житлового фонду. За ступенем руйнувань місто стало четвертим на колишній окупованій території. На Чернігівщині страчено та закатовано близько 130 тисяч чоловік, з них більше 50 тисяч в обласному центрі. До Німеччини вивезено понад 40 тисяч мирних жителів області, а на фронтах війни загинуло близько 130 тисяч наших земляків. І сьогодні ми зобов'язані пам'ятати про тих, для кого Друга світова вартувала власного життя. Сьогодні ми склоняємо голови перед пам'яттю всіх погибших і умерших в годы Великої Отечественної війни, погибших в концлагерях, пропавших без вісті. И говорим огромное спасибо всем участникам Великой Отечественной войны за спасенную Родину и мир на земле. Говорим всем жителям города Чернигова, которые восстановили наш красивый город Чернигов, город-сад. Память – это надзвичайно важливо. И поки в жилищенні ветерани, які дійсно пройшли роки війни, страшенної війни, і сьогодні робить будь-які кроки для того, щоб нівелювати це свято і цю шану, я вважаю, що навіть по відношенню до цих ветеранів все є категорично неприпустимо. Тому ще раз, низький уклін, подяка, вічна пам'ять за їхній подвиг. І їм єдиний тільки наказ від молодшого покоління, щоб вони трималися максимально в строю, скільки можна, і були з нами. Паралельно квіти на знак вшанування всіх загиблих в роки Другої світової війни традиційно поклали до могил на німецькому кладовищі, до меморіального комплексу жертвам нацизму в урочищі Подусівка та в урочищі Криволівщина.